більше, ніж за аналогічний період минулого року. Також виявлено 40 неповнолітніх, які вчиняли злочини, і це на 29% більше аналогічного періоду минулого року. Тобто деякі неповнолітні вчиняли більше, ніж один на кримінальне правопорушення. Відносно дітей вчинено 143 кримінальних адміністративних правопорушень, і це викликає також занепокоєння, оскільки таких кримінальних правопорушень у 3 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Серед таких правопорушень слідчими підрозділами розпочали 19 кримінальних проваджень, вчинених неповнолітніми. Це і крадіжки майна, спостерігається збільшення у 3 рази. Це грабежі, це розбої, це злочини, пов'язані з наркотиками. Також розслідувалося 35 кримінальних проваджень за іншими видами кримінальних правопорушень. І з початку року розпочато 138 кримінальних проваджень, переважно більшості це кримінальні правопорушення скоєні у сфері транспорту. Це саме 33 таких випадки по ДТП. Без зникнуло 20 таких кримінальних правопорушень було розпочато, нещасних випадків 20, природня смерть, також і самогубство. Нещасне занепокоєння також і увагу, на яку ми зосереджуємо особливо, це статеві злочини, вчинені відносно дітей. Адже бувають такі випадки, коли навіть це трапляється в родині, де всі мешканці мають такі злочинні прояви щодо дитини своєї співмешканки. І тому, якщо це не виявлено в родині, так воно і залишається. Якщо дитина не звернулася, не схвалилася, наприклад, мамі чи мама не помітила якісь зміни в дитини чи якусь поведінку таку. І відповідно у нас проводяться відповідне реагування, це і в першу чергу психологічною службою, тому що дитину таку ми обов'язково проводимо всі слідчі дії тільки у присутності психолога, для того, щоб виключити вплив кривдника чи можливих співучасників злочину. Це коли дитина може відверто розкритися і повідомити про ті події, які, можливо, соромиться, говорити про ті чи інші речі своїм членам родини.